Сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ відбулася спільна нарада за головування міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, за участі Генерального прокурора України Віталія Яреми, голови Служби безпеки Валентина Наливайченка та керівного складу Міністерства внутрішніх справ. Метою цієї зустрічі було відпрацювання спільних заходів і спільних дій представників силових міністерств та відомств під час проведення виборчого процесу. Під час обговорення досягнуто абсолютного консенсусу. Ми будемо діяти спільно, злагоджено і чітко для недопущення будь-яких протиправних дій, а також будь-яких провокацій, що можуть відбуватися на виборах, позачергових виборах до Верховної Ради. Окремо зауважу, що з 16 жовтня Міністерство внутрішніх справ переходить на посилений режим чергування і на посилений режим роботи. Зокрема, це стосується і тих областей, які є, і території, які є в зоні ризику. Перш за все, мова йде про Донецьку та Луганську області, звільнені від російських терористів території, на яких, зокрема, у нас знаходиться 5 виборчих округів і комісій в Луганській області та 13 у Донецькій. Ну, як ви вже всі знаєте, 14 окружних виборчих комісій знаходяться на території підконтрольній, тимчасово підконтрольній російським терористичним бандам. Окремо зазначу, що здійснювати охорону порядку і брати участь у заходах під час виборчого процесу будуть понад 60 тисяч представників Міністерства внутрішніх справ. Крім того, будуть працювати і вже працюють на місцях спеціальні підрозділи спецпризначення, спеціальні спецпідрозділи карного розшуку, головного управління боротьби з організованою злочинністю, спецпідрозділи Служби безпеки, Генеральної прокуратури, слідчих управлінь, які будуть здійснювати заходи на упередження в разі планування або будь-яких незаконних дій з боку можливих вторгнень диверсантів або тих, хто матиме на меті спричиняти безлад і намагатися зірвати виборчий процес. Отже, можна констатувати на сьогоднішній день, що всі силові відомства будуть діяти спільно, злагоджено і безперечно, головною метою всі ставлять виключно одне – демократичність, відкритість та прозорість виборчого процесу, захист результату спільно з представниками громадськості, так, власне, про що сказали, таким чином, про що говорили мої попередники. Сьогодні потрібно усвідомлювати одне, що всі ми маємо діяти спільно заради досягнення єдиного результату. Мається на увазі прозорість виборчого процесу. Окремо хочу ще кілька зазначити для вас цифр, які стосуються безпосередньо того, що сьогодні відбувається. Понад 510 представників, спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій зареєстровано на цей момент. І потрібно зазначити, що в місцях, де вони перебуватимуть, також посилено наряди міліції для того, щоб уникати якихось можливих провокацій з
стосовно наших міжнародних партнерів.